війна не закінчена. Тому що далі у владу лізуть люди, люди, які підтримували, сприяли корумпованій олігархічній бандитській владі. Тобто вони просто ховаються за іменами нових партій, переходячи з партії в партію. Ну, ми вважаємо, що до влади треба допускати тих людей, які виконали, можна сказати, або виконують свій обов'язок громадянина України. Тобто, беручи автомат в руки, йдучи добровольцем захищати терени нашої держави, або так, як це роблять волонтери, кидаючи сім'ю, роботу, і йти захищати терени нашої держави, спасаючи хлопців на передовій без автоматів в руках. За що їм дуже дякую, тому що якщо б не волонтери, то нам було б дуже тяжко на передовій знаходитись. Далі йдуть до влади регіонали, просто переходячи з партії в партію, обдурюючи простих людей. Тобто, ну, понятно, що люди стали також пасивні, тому що вони устали від брехні. Вони вже втомилися від цього всього. Що має відбутися, щоб треба, змінити? Щоб до влади йшли люди, які будуть переживати за свою громаду, які будуть переживати за кожного з нас. Тобто, які допомагають, які зараз є на сході, виконують якісь бойові завдання, або є волонтерами, які допомагають на передовій. Люди мають голосувати. Саме головне, щоб вони не голосували за тих, хто був в партії регіонів і в інших політичних партіях, які боролися проти Майдану, проти людей, які стояли на Майдані. Зараз просто перебігають, ховаючись за іншими іменами.